Не брав паузи на війну. Майже 11 тисяч випадків коронавірусу виявили медики на Кіровоградщині після початку повномасштабного вторгнення. Близько 1000 хворих – діти. Ще 167 людей померли від наслідків ковіду. Такі цифри оприлюднили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. Як встановили лікарі, переважна більшість недужих не були вакциновані. Між тим, профілактичні щеплення, на переконання фахівців, у рази знижують ризик заразитись та сприяють легшому перебігу захворювання. Нині для імунізації від ковіду на території Кіровоградщини доступні вакцини Джонсон, Коронавак і Пфайзер. В Кіровоградській області функціонує 101 постійний пункт профілактичних щеплень від COVID-19 і 3 центри масової вакцинації. Це Знам'янка, Бобринець і Світловодськ. У місті Кропивницькій імунізацію населення проводять в амбулаторіях загальної практики, центру первинної санітарної допомоги номер 1 та номер 2, а також в пункті щеплення в селищі Гірничому.